перший заступник міського голови, якому відповідає Висипрадова з грудня 2014 року, відповідає за блок фінансів, економічних та господарських питань, відповідає за стан розвиток міста, фінансова стабільність Дніпропетровська, роботу над інвестиційною привабливістю, споживчого ринку та сфери послуг міської ради, не на словах, а на ділі чоловік, знає великою справи. Право діалогу з підприємцями та продовжує заохочити їх спільно працювати на благо Дніпропетровська. Досвід топ-менеджера став на воді під час розробки стратегічного плану розвитку споживчого ринку та сфери послуг. Команди міського голови. Її мета – розвиток переходиться не на слова, а на конкретні справи. Вона переконана, часу на зволікання немає, бо підтримки з боку ефективних управлінців чекають представники соціально захищених верств населення. Світлана Епіфанцева опікується аудитом та контролем. Олексій Григорук займається розвитком комунікацій та інформаційною політикою. Переконано, необхідності робитися в напрямку, адже це одна з найефективніших можливостей звіту виконавчих органів перед громадою. Крім того, впевнена, у міста повинна бути ідеологія, здорові мешканці, щаслива громада. У налагодженні ефективної роботи напрямку її допомагає багаторічний досвід роботи у мас-медіа, де вона пройшла шлях від журналіста до виконавчого директора телеканалу. Завдяки їм корупція стане неможливою, бо саме вони впроваджують у міській раді сучасні інформаційні технології. Переконаний, спорт загартовує не лише фізично, спорт загартовує дух. Саме тому має за мету залучити до спорту якомога більше містян. Культурний розвиток міста у надійних руках. Євген Гентів, радник міського голови на громадських засадах з питань культури. Популярний сатирик і блогер, один з засновників та авторів текстів політичного кабаре. Стояв у витоку популярності відомої команди КВК Дніпропетровського національного університету. Григорій Гельфер, суміш інтелекту, освіченості та патріотизму, людина, для якої культурний розвиток міста – пріоритет всього життя. Олег Ростовцев, радник міського голови на громадських засадах.